Доброго здоров'ячка, хунто й хунтобери. Я Олімпією, шановна редакція. На цьому тижні вава на тілі України знову заговорила. У Відні про Північний потік 2. Я подумав, що переборщив з амарет з ароматизатором в ранкову каву. Ні. Своєчасно, гостро, чо? Навіть Німеччина, яка рейхстаком вставала на захист Nord Stream 2, вже продумує різні сценарії: відповзти, відскочити з перевзуванням, сказати «Nein, nicht, немає ні в якому разі». І тут наш порубаний огірочок починає згадувати «Вважай небіжчика». Енергобезпека всієї Європи, понімеш. Йому теж явно зранку в каву щось не те бахнули. Краще б дали пачку мордовських рисок, щоб щелепи звело намертво. Або просто викликали лікаря-попустолога. Відень завжди був мрією дипломатів і кокосоманів. Потрапив, вважай, життя вдалося. Потрапив хрипати вже давно. Зараз починається стадія «встряв». Тому що одна справа – стібатися зі сцени з тих, на кого вкажуть, і зовсім інше – читати промову так, ніби на іспиті відповідаєш по чужій шпорі. Місто імені Фрейда також добре відоме дрібними, але важливими деталями. Канцлер назвав ваву в українському перекладі «високодостойним». Подвійну порцію штруделя цьому тролляці. Є такий сорт кави – Wiener Melange, середнього обсмаження, але в суміші видно різницю в кольорі зерен – від світло-середньої до середньотемної. Те, що вискочку від стіну глючило, мало відриваючись від бамашки – це так, з світленького. Загроза безвізовому режиму з ЄС вже темніше. Це не просто нехай щастить. Це рівень довіри до країни і показник того, наскільки охоче їй допомагатимуть. Ну, то таке, діра в бюджет прокралася епічна, і ярд півтора від іноземних партнерів говорити нема про що. Це навіть не рішалкам губи зробити, або чим вони там в ТКГ влаштовують. Це на крок ближче до замороженого Союзу. Обсмаження темніє. Темрява починається в Україні. Проект бюджету 2021. Пісюкодостойного не образили, плюсанули 357 мільйонів до суми 2020 року. Верховній Раді пощастило менше, там десь чверть ярда у плюсі. От ветеранам взагалі не щастить. Їх все частіше і частіше прокидуть через кортеж прямо. Багато хто з них відходить від справ, втомившись від постійного бодання з пліснявою, а багато хто навпаки. Лізе вперед, бо країна в нас одна, і жити в запліснявілому світі шмарклів хочеться далеко не всім. Віктор Лютий підкинув цікаве посилання на новий ветеранський проект. Ділюся з вами ним. Хлопці хочуть зняти серіал, для цього створили канал на Ютубі, де відзвітовують за вже зроблене і збирають допомогу на нові досягнення. Хлопці щирі і при здоровому глузді. Зайдіть, подивіться на канал, підпишіться та за можливості скиньте їм якусь копійку та розкидайте посилання по інтернету. Знімати кіно – то важка справа, а зеленим блазням абсолютно не до них, ви ж розумієте. Посилання на канал продублюю в опису. На відміну від отриманця нашого, охоче приймаючого миру-мир з будь-якої сторони, Кабмін і до 200 лимонів збільшення не дотягнув, але все одно з пряником. ДУС збільшили зміст на 725 лямів, а ДБР – більше, ніж на Олімпіард. Офіс генпрокурора під 2 ярда. Красиво лажати не заборониш. Відомство Арсен Борісича вирішили надіслати плюс майже 4 мільярди від суми 2020 року. І вірно. Бо вдячні виборці почнуть ставити запитання щодо того, що буде далі. А чим крити? А от плюс 4 мільярди від суми 2020 року. Ступінь обсмажування – перший клац. Якщо до цих пір не клацнуло, то ще все буде. З Мінвета зняли 3 мільйони. Так, злегка. Мінінфраструктури схудне на 94 мільйони. Тобто про велике крадівництво, коротше. В 2021 році вже забудуть. На крайняк виділять чогось з антиковідного фонду, якщо від нього на той час хоч щось залишиться. Міненергетики в мінусі мало не на півмільярда. Завинило, мабуть. Не всі бабусині забаганки виконані в срок. Нехай у 73% хто наголосував все от це, от це, от все, кава буде зі 100% в'єтнамської робусти. Гірка, як урізання субсидій на 2,7 ярда. Чорна, як світле завтра в комуністичній країні. Одне добре – вміст кофеїну вдвічі більше проти арабіки. Очки відкриваються незалежно від планів клієнта. Бо не вибирали – пийте. І не треба скигли – ти. І пішло темне обсмаження. Цукри в кавових зернах карамелізуються, ось ними і банкуйте. Нічого стільки клянчити. Міноборони – мінус 123 мільйони гривень. Знаєте, що таке ЗОЖ? Задавила огроменна жаба.
Ось просто до скандинавської ходьби постелі. 7-й рік війна. Та не в чиїсь дурній голові, а в Україні. З Міністерства оборони воюючої країни знімають 123 лями, щоб на утримання 4жди ухильника додати 357. Сухпай з галетами, я думаю, всі бачили. Походу, зеконом-клас навіть не від слова «зе», а від слова «зек». Це я про новий законопроект, який ставить резервістів. Та немає такої букви, а тайський алфавіт я ще не вивчив. Без візу звізда, субсидіям звізда, призовуть звізда, бо у відповідь же ж не можна, рот відкрив звізда. Не з погонів геть, а ваще. І так, скорочення ЗСУ, бо на отримання звізди не вистачає, не до вас їм. Ось тобі, бабуся, і Юрченків день. Давити свою армію, як мокша незаборонену моцарелу, хто воно після цього? Комік-ад-зе. Хтось ще відмовлявся годувати свою армію так відкрито і багатогранно? Досить у цій влади питати, якого народу вони слуги. Панове нацистоньки, розклад видно неозброєним оком. У нас є тільки наша армія, а у війська українського є тільки ми. Не кидаємо одне одного, тримаємо стрій. ЗСУ відрізняються від натовської армії в гіршу сторону тільки речовим забезпеченням. Умінням воювати, так, сер, це вони все руками. І мотивацію, сер, противник розбігся, як тільки побачив їх прапор. Українці відрізняються в кращу сторону. Тому гривневу картку у Приватбанку Романа Доніка продублюю в опису до ролику. Маємо честь підтримувати українську армію. Слухайте, а нехай лімпіаду каламутять ті, кому найжирніші грошики надали. А? Начебто справедливо. Що виконувати будете, москвославні? Велос, недоланчо будь пом'янутий, гонки на кортежах. На бубол і руками, і ногами, аби собі в корзину. Обдристайл. Тутовавий світовий рекорд. Тільки п'єдестал відмити і вуаля. Оху, дожественна гімнастика. Утримання булави у всіх позах перед мойлом. Селфінг, гонки – це все про нього. Заселфився і таке погнав. Ось цим вони і займаються у воюючій країні. Все-таки даремно прищебраття казали, що українців придумали в австрійському генштабі. Українці-козаки звільняли Відень, коли генштабу ще в помині не було. А якби там взялися придумувати малоросів, то, напевно, б розробили щось просте, але дурне стійке проти монобола і 73%. На жаль, Москва, на жаль. Обеззвіздець – це ще квіточки. Є така ступінь обсмаження «imminent fire». Це коли у тебе сильно підгорає, і ти говориш західній пресі, що українські військові не відповідають на обстріли, і це добре. І щось там про діалоги перемир'я. З 200-300. Ну, конфлікт же гібридний, перемир'я теж близько того. Ох ти ж, Зеленська, твоя пика. Ох ти ж, у оперний ти театр, Відденська опера. Чого виконувати будеш, подлобородько? Зе плюс ОПЗЖ рожець за Дунаєм? Якраз на Дунаї, чорти б тебе взяли. Виблискувати інтелектом, пардон. А в разі вави, як правильно писати? Ноу телект або вийми телект. Може, гвинт телект? Але я у плані речовин того старообрядець. Так що первін телект, думаю, буде правильно. Інакше опера тоска смертна. У мене чисто віденське питання за Фрейдом. За що нам таке торте? Особисто я за грушу карамель. Кава по-віденській – чудовий напій, надихаючий писати музику і картини. Кава по-зеленськи – кабонайзд. Обвуглені зерна, які можна тільки викинути. Вави треба чистити і видаляти, а не слухати. Поборемо. Бережіть себе і підписуйтесь на Пенса, бо повідомлення про нові ролики відправляються лише підписникам, що натиснули дзвіночок. Тицяйте в червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сіренькою, а потім дзвоник. За можливості підтримати канал фінансово, надсилайте донати. Система працює з будь-якими картками і валютами світу. Ставте лайки, пишіть коменти, поширюйте ролики, додавайте їх до своїх плейлистів. Частину всього прибутку від каналу Пенс направить бійцям на перемогу. Тож це буде і ваш внесок у перемогу України.